Всесвітній день тварин заснований у 1931 році на Міжнародному конгресі прихильників руху на захист природи у день пам'яті католицького святого покровителя тварин Франциска Азиського з метою звернути увагу людей на проблеми інших мешканців планети. І сьогодні до нашої ранкової студії завітала гостя Марина Суркова, віце-президент Асоціації зоозахисних організацій України. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую вам, що все ж таки знайшли час і прийшли до нас, тому що в сучасному світі ми знаємо про свої права. Розуміємо, що потрібно піклуватися про наших братів менших, але інколи не знаємо, як правильно і на якому рівні ми це можемо зробити. І ось перше до вас запитання, все ж таки, що може зробити людина, якщо вона бачить зараз знущання над твариною, наприклад, в центрі, над собакою. Що в свою першу чергу вона може зробити? Куди звернутися? Ну, в першу чергу вона повинна зреагувати і припинити це знущання, якщо може, звісно, що і викликати поліцію за номером 102. Угу. Далі, коли приїжджає патрульна поліція, писати заяву по факту жорстокого поводження. Також людина має право затримати порушника. Ось, ну, власне, для цього є підґрунтя законодавства. А ось як саме регулюється, які є закони на законодавчому рівні, і як держава регулює цей момент? Є профільний закон про захист тварин від жорстокого поводження. Там прописано правила утримання тварин, правила поводження з тваринами. І є, власне, кримінальний кодекс, кодекс про адміністративні правопорушення, відповідно до статей яких буде притягуватися до відповідальності правопорушник, який вчинив жорстоке поводження з твариною. А знаєте, буває ж момент, що от ми там, наприклад, подивилися, да, якось наче зупинили, а скаржимося, але кажуть, інколи потрібні докази. Що людина може, як докази навести? Ну, по-перше, зняти на відео знущання. Коли людина прохає припинити це знущання, вона може включити телефон, відеозапис і записувати це на відео, щоб це потім було доказом для поліції. Угу. Також показання цієї людини як свідка також будуть доказами для суду. Угу. А дивіться, а з приходом холодів в Україну ця інформація, що активізується так званий рух догхантерів. Це люди, які знущаються, які отруюють тварин і не приховують взагалі навіть таких своїх дій. І от як боротися з цією ситуацією, куди звертатися, це інша організація чи так само? Ну, власне, догхантери активізуються не лише тоді, коли приходять холоди, вони цілий рік активні. І я вважаю, що це хворі люди, які є збочинцями, вони отримують, власне, хворобливе задоволення від спостерігання за стражданнями живих істот. І вони отруюють не лише безпритульних тварин, а й тварин, які мають власників. Тобто вони, їм немає різниці, кого труїти, просто щоб це була жива істота. І я вважаю, що, можливо, якби відповідальності не було за вбивство людини, то вони переключалися і на людей подалі. Тому що це злочинці. Вони по натурі, по своїй злочинці, по ідеологічним переконанням. А ось момент, ви кажете, що у людей якби є покарання, так? А за тварин, тобто немає є, штраф? Є покарання і за тварин, але поліція, на жаль, до цього відноситься більш прохолодно. Угу. Тобто злочини у відношенні людей вони розслідують, а злочини у відношенні тварин, ну, дуже складно розслідуються, і раніше поліція взагалі майже не реагувала на такі випадки жорстокого поводження, тому було мало дуже випадків саме рішень суду, якими злочинців притягували до кримінальної відповідальності або до адміністративної. Тобто до кримінальної також можна притягнути? Можна. І до адміністративної. Адміністративна відповідальність – це штраф від 3400 гривень до 8500 гривень. Це якщо тварині нанесено страждань, але не потягло за собою тілесних ушкоджень, каліцтва або загибелі. А кримінальна відповідальність наступає, якщо жорстоке поводження вже потягло за собою тілесні ушкодження, каліцтва або загибель тварини. А ось момент, ну, ви кажете, що навіть буває, як наносять шкоду не тільки безпритульним, а й тим, у кого є господарі. А от як, наприклад, вберегти свою собаку? Тобто, ну, інколи ж ти там буває відв'язуєш, да, там вона, ну, бігає по території з іншими собаками. От як, наприклад, вберегтися завчасно? Чи тільки в перевірених зонах? Чи, можливо, якось теж якісь є страхування? Ось, як в цьому моменті? Ну, страхування не допоможе, дійсно, тому що тільки ветеринарна допомога допоможе при отруєнні. Вберегти це гуляти в перевірених місцях, краще це на майданчиках для вигулу тварин. Але, на жаль, і це може не вберегти, тому що догхантери отруту розкидують скрізь.
Угу. А ось дивіться, за останні 3 роки я спостерігаю за тим, що людство починає, ну, особливо, наприклад, в Києві, дуже багато різних парадів, маршів на захист тварин, і неначе стають всі свідомішими. А за останні 3 роки ви спостерігаєте, що відбувається покращення, менше таких випадків, чи все ж таки... Я спостерігаю, що відбувається покращення у свідомості людей, вже прийшло те розуміння, що тварин необхідно захищати. Тварини не мають власного голосу, тому ми є їх голосом. І люди зараз вчаться саме реагувати на випадки жорстокого поводження, не проходити повз, а викликати поліцію і взаємодіяти з поліцією. До нашої організації дуже багато дзвінків надходить, і люди запитують, як їм вчиняти у випадку жорстокого поводження. Навіть бувають випадки, коли люди викликали поліцію, звернулися, поліція бездіє, тоді люди до нас телефонують і запитують, що робити далі. І ми розказуємо, як далі робити, куди скаржитися, щоб поліція все-таки довела справу до кінця, розслідувала і передала до суду матеріали. Тобто вам з вами можна зв'язатися і можна. В соціальних якось мережах, правильно? І в соціальних мережах, і по телефону, тобто, ну, мої контакти є і на сайті нашої організації. А ось такий ще момент, дивіться, ми говоримо зараз про захист тварин, да, про те, що все ж таки свідомість з'являється у людей, а що зробити ще слід для того, щоб взагалі не було цієї проблеми? Чи це реально, на вашу думку? Чого нам не вистачає? Інформації, візуального розуміння? Так, на жаль, інформації теж дуже-дуже мало. Я, наприклад, не спостерігаю на телебаченні, на національних, та й не лише на національних каналах, взагалі на телеканалах, якоїсь соціальної реклами, щоб люди ставилися гуманніше і відповідальніше до тварин. Немає цієї реклами. Така реклама, соціальна саме реклама, повинна бути на всіх телеканалах, тому що не всі, наприклад, заходять, читають інтернет, але всі дивляться телевізор. Угу. Тобто, все ж таки, треба більше освітлення цієї... Більше освітлення цієї теми і розповідати людям і про відповідальність, і що вони можуть зробити, щоб захистити тварин. Ось, взагалі, теж такий цікавий момент. Просто за рахунок оцих штрафів, ну, знаєте, інколи, мені здається, що вони, ну, не досить дієві. Можливо, треба якийсь вищий рівень покарання, от на вашу думку? Штрафи, вони дієві, коли дійсно вчинено невелике жорстоке поводження. Угу. Якщо це кримінальна відповідальність, як я вже зазначила, що тварині нанесені тілесні ушкодження або призвело до каліцтва чи загибелі, там вже відповідальність більш сувора, і там внесені зміни до законодавства, ви знаєте, да, з 8 листопада вони вступають в дію, і там вже посилене покарання навіть за частиною першої статті 299, раніше це був штраф або обмеження волі, а зараз це обмеження волі або позбавлення волі, так, до 3 років. А максимальне покарання – це позбавлення волі від 5 до 8 років. Це якщо жорстоке поводження вчинено з 2 і більше тваринами, або активним способом, тобто якимись зусиллями, які приклала людина, да, або кількома особами до однієї тварини, тобто групою осіб. А ось дивіться, ще момент про чіпування. Оце ж таки воно якось допомагає вирішувати цю проблему, якщо буде от більше безпритульних тварин саме з чіпуванням? Чи це, ну, ніяк не допоможе? Питання вирішить масова стерилізація. Ага. Так, тому що потрібно запобігати народженню незатребуваного потомства. Угу. І стерилізація повинна застосовуватися не лише до безпритульних тварин, а й до тварин, які мають власників, які не мають племінної цінності. Угу. Їх теж необхідно стерилізувати, тому що часто буває, що на вулиці, наприклад, ми всіх стерилізували тваринок, всіх стерилізували, чіпували, все в порядку. Але з'являються нові тварини. Чому? Тому що власники безвідповідально ставляться до, допускають розведення своїх тварин, і це незатребуване потомство, яке вони не можуть роздати, а вони не роздадуть його, тому що тварин надлишок не на всіх хватає ручок добрих. Вони виставляють в коробочці там десь біля магазину, ну, або на ринку в сподіванні, що хтось забере. Не забирають. На жаль, ці тварини становляться безпритульними. Але саме про процес чіпування ще, знаєте, ми можемо детальніше розповісти. Тобто я знаю, що це робилося для того, щоб показати, що собака, тобто, просто реалізована, те, що я знала. А взагалі з якою метою? Можливо, ще якісь... Ні, дивіться, показати, що тварина стерилізована, необхідно візуально. Тобто повісити кліпсу, щоб, наприклад, ловець, який буде відловлювати безпритульних тварин, побачив кліпсу, і він розумів, що ця тварина стерилізована. Більше
раніше її не відловлював. Да? Uh-huh. Ті, що біскліп, звісно, що їх необхідно відловити і стерилізувати. Uh-huh. Для цього, тобто це саме кліпсування, ідентифікація. Чіпування – це ведення чіпу під шкіру. Чіпування необхідне для безпритульних тварин, для ведення їх обліку, так, uh-huh. звісно. А для домашніх тваринок, наприклад, якщо тварина загубилася, то щоб можна було знайти відразу її власника. Наприклад, ви знаходите безпритульну тварину, звертаєтеся до ветеринарної клініки, де є сканер для зчитування цього чіпу, і вони бачать дані власника, номер телефону, адресу, з ким можна зв'язатися, щоб повернути тварину. Це дуже зручно. Ну, так. Я просто знаю, в мене собака декілька разів тікала, я розумію, що це досить таки корисна річ. А знаєте, в момент ми кажемо про стерилізацію, так? А чи не нашкодить це тварині? Тобто все одно мені здається, що чи не може це бути як в мінус їм? Ні, це не нашкодить. По-перше, це запобігає в майбутньому захворюванням, які викликані гормональним фоном. Угу. Тобто в переважній більшості ці тварини більш здорові, вони більш спокійні, врівноважені, одомашнені, скажімо так, вони такі от домашні прямо стають такі. Ну, тобто це навпаки краще для тварини, з фізіологічної точки зору, з точки зору здоров'я тварини, це краще для тварини. Але ось моменте, хто займається цим питанням? Тобто це ж процес вартісний, тобто це держава покриває витрати, чи як? Безпритульних тварин, так, стерилізацію безпритульних тварин фінансує держава, а домашніх власницьких тварин, то власники цих тварин. Але я хочу сказати, що органи місцевого самоврядування, точніше, навіть не держава, а органи місцевого самоврядування цим займаються. Тобто органи місцевого самоврядування в кожному населеному пункті приймають відповідну програму, передбачають фінансування, і вже в рамках цієї програми за фінансування за бюджет місцевого бюджету здійснюється стерилізація безпритульних тварин. Разом з тим, деякі органи місцевого самоврядування передбачають фінансування, наприклад, пільгової або навіть безкоштовної стерилізації тварин, що мають власників. Ага. Це дуже важливо. А це якось потрібно звернутися якась форма, щоб, знаєте, саме тобі допомогли? Це встановлюється відповідною програмою. Наприклад, встановлюють, що пільгові категорії населення, пенсіонери, інваліди, переселенці, тобто ті, які фінансово мало забезпечені, мають право на пільгову стерилізацію. Люди надають відповідний документ, що вони пільговики, і приносять тваринку чи приводять тваринку на стерилізацію. Угу. І це є дуже важливим, особливо, якщо це безкоштовна стерилізація. Тим самим орган місцевої влади, орган місцевого самоврядування, він розуміє причину, що тварини на вулиці з'являються не падаючи з неба, а що їх викидують люди, тому що з'являється непотрібне потомство. І оце запобігання появі непотрібного потомства саме у тварин, які належать населенню, це є дуже важливим фактором для запобігання безпритульності тварин. А ось органи місцевого самоврядування, якщо розглядати на прикладі Києва, вони встигають ось саме робити так, щоб менше безпритульних тварин ходили не стерилізовані? Тобто, виходить це все регулювати? Важко сказати. Тобто, Київ виділяє гроші на регулювання чисельності безпритульних тварин. Для того, щоб проблема вирішилася, необхідно, щоб ще була ефективна діяльність підприємства. Угу. Наразі я бачу просто, що щорічно стерилізують 8-9 тисяч тварин, але результату я поки що не бачу, зменшення безпритульних тварин на вулицях, то потрібно не лише стерилізувати безпритульних, а ще надавати можливість пільгової або безкоштовної стерилізації для тварин, які належать населенню. Угу. І проводити інформаційно-просвітницьку роботу, роз'яснювальну роботу. Тобто це є регулювання чисельності тварин, це є комплексним таким питанням, яке потрібно вирішувати комплексно в кількох напрямках, не лише стерилізувати безпритульних. Усім привіт і дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, як завжди, ми вас здивували, ми вас зацікавили і обіцяємо, що далі буде ще більше. А для того, щоб нічого не впустити, головна умова – бути нашими друзями, тобто підписатися на YouTube-канал «Правда тут», залишити свої вподобайки і, звісно, коментар. Зустрінемось! We'll be right back.